Масована ракетна атака на Дніпропетровщину. Цієї ночі 14 крилатих ракет летіли на область. 9 із них військові командування «Схід» успішно знищили. Але, на жаль, є влучання у приватному секторі в Соборному районі Дніпра. 11 постраждалих, серед них 3 дітей. Про наслідки ворожої атаки – наші кореспонденти. Віконце вже поставляли, рам тут не було. Так, ідіть ось в залу. От, дивіться, тут мені чого ще не робили. От, дивіться, що тут. Пані Віра демонструє, якого лиха накоїла російська ракета в їхній домівці, яку вони орендували. Сім'я жінки рік тому тікала від обстрілів із села Новомихайлівка у Мар'їнському районі Донеччини, де зараз точаться запеклі бої. Жінка з жахом згадує цю ніч, були всі дуже налякані. Каже, війна і тут наздогнала. Так шарахнуло, чи як тут правильно, так було це все громко. Ну, скрежет металу, грохот, ну я навіть світ. Світло таке, як огньом, обдало, ну, дуже було громко, дуже. І оце все полетіло, такий звук, ну, я вам не можу передати, це треба тільки, навірно, пережити це. У момент влучання ракети всією родиною сиділи на дивані. Найбільше постраждав 9-річний Матвій. Хлопчика в шоковому стані та з порізами склом забрала карета швидкої. Пані Віра каже, онук дуже наляканий ще з початку Великої війни. Завжди ховався від гучних звуків та від шуму літаків. За що ця дитина повинна терпіти? Ми виїхали від тіля, тікали, можна сказати, від вини. Ми нічого не брали, так от, що Бог дав, у сумку кинули. І оце ми приїхали сюди, і нас війна доганяє. Оце спала на цьому дивані, оце спала ця дитина з мамою. От бачите, що б з ним було далі? От подивіться на оцей диван і на оцю раму. Оце ми тут ще, це з вікна попадали, ото все. Тепер їм нікуди податися. Рідна домівка на Донеччині розбита давно. Та й тут у Дніпрі тепер розтрощена. Орендувати квартиру з пенсією 8 тисяч на двох, каже, нереально. І згадує так званих братів – росіян. Просто, щоб вони іспитали те, що ми іспитуємо. Їхні діти, їхні внуки, щоб вони отак от забояли, щоб вони отак поплакали, щоб вони так попереживали, що серце не знає, де діться. Ворог цієї ночі запустив 14 ракет на регіон. 9 із них були збиті повітряним командуванням «Схід». Також ППО приземлила 3 безпілотники «Шахет». Одна з ракет влучила у приватний сектор. Знищені вщент 4 будинки, близько 25 пошкоджені та понівечені понад 20 автівок. Було здійснено гасіння пожежі, яка виникла в результаті даного удару на площаді приблизно 25 метрів квадратних. Та було здійснено обстеження зруйнованих та пошкоджених житлових будинків. І були виявлені люди, які були супроводжені до карет швидкої допомоги. Через прильот постраждали 11 людей, серед них 3 дітей – 4, 9 та 16 років. 7 людей ушпиталили. Всі пацієнти стабільні, як я вже казав. Ліки, які потрібні для їх виздоровлення, скорішого, все є. Тому віримо, надіємося та лікуємо. Все буде добре. Також на місці працюють всі комунальні служби. Люди оговтуються від пережитого і отримують психологічну допомогу. Олександр Пронський, Дар'я Візір, Дніпро, 5 канал. Вболіваємо за обидві сторони протистояння на Росії. Українські соцмережі вибухнули десятками, якщо не сотнями мемів про так званий державний переворот на болотах. Протистояння лідера приватної військової компанії «Вагнер» Євгена Пригожина та так званої верхівки змін нападу РФ можна побачити і у відео з використанням технології «Діпфейк», де колись радісний, буцімто Шойгу, з подивом дивиться на Пригожина. Не забули українці і про президента-утікача. Щоправда, нині Федорович просить не зупинятися. Не уминули увагою українські мемологи і збори волонтерів, як то Притулич, Мута чи Лаченкова. Щоправда, цього разу вони буцімто збирали не на дрони і вундервафлі, а на купівлю Євгена Пригожина з його ПВК. Ну і, звісно, куди ж без військово-політичної верхівки України. Так, в уяві українських користувачів соцмереж голова ГУР Кирило Буданов своєю новою зачіскою дав сигнал Пригожину про старт держперевороту. Або ж начальники різних родів військ нині спостерігають, як дві мавпи б'ються на ножах. Приблизно так само, як США та ЄС спостерігають за самогубством РФ. Не змовчав і всесвітньо відомий мемолог Ілон Маск. Закликав Росію не довіряти собі ж. Крім того, у фотожабах і Бог від Росії відвернувся. І навіть Пригожина запрошують до загону
месників.